Війна на Сході відбила в багатьох українців охоту до концертів російських зірок, особливо прихильників анексії Криму та агресії на Донбасі. Однак, попри щоденні втрати на фронті, концертні зали з російськими виконавцями в Україні заповнюються. Попит залишається. Тому гастролери не відмовляються підзаробити у нас. Навесні з концертами в Україну зібралися співак Олександр Сіров, Валерій Сюткін, коміки Данилець та Моїсеєнко. Не зупиняють організаторів їхні візити до окупованого Криму. Тим більше Служба безпеки та Міністерство культури мовчать. Декілька концертів скасували лише завдяки розголосу в пресі. Чому вони сюди їдуть досі і чому ми досі ходимо на концерти росіян, розкаже Наталя Кулик. У березні у Палаці України анонсований концерт російського співака Олександра Сірова. На фасаді жодних афіш, але активно концерт рекламують на сайтах з продажу квитків. Однак ніде ані слова про те, що романтик 90-х двічі виступав в анексованому Криму. Звісно, туди він їздив через Росію, порушивши правила перетину нашого кордону. Тому відповідно до закону Сірову заборонено в'їзд в Україну. А 27 квітня хотів приїхати до столиці України ще й Валерій Сюткін, який відкрито підтримав окупацію Криму, назвавши її блискучою операцією. Але онлайн купити квитки вже зась. Намірами обох артистів заробити гроші в Києві обурилися 40 нардепів з 4 фракцій. Вони звернулися до СБУ з вимогою не впускати співаків, які підтримують путінську політику окупації українських територій. Якщо ми запрошуємо до себе і даємо заробляти на нас, і платимо наші кошти, і популяризуємо артистів чи виконавців, які закликають до анексії Криму і підтримують, порушують наші закони, то це означає, що ми самі не цінуємо власного суверенітету, власної держави. І, безумовно, це потрібно припинити, в цьому і суті нашого звернення. Чи перетнуть росіяни кордон, в СБУ нам пообіцяли відповісти аж за 30 днів, бо кажуть, це надскладне питання. Тож поки концерти відверто антиукраїнських росіян і втікачів із самої України скасовують лише опісля розголосу у ЗМІ. Так у Львові відмовилися від виступу гурту «Фактор 2». На Київщині скасували концерти коміків Данильця та Моїсеєнка, які мали відбутися у лютому. Хоча на деякі виступи кроликів квитки можна купити досі. І тих, хто хоче зустрітися з українським глядачем, дедалі більше. Є закон України, який передбачує, що не можна в'їжджати в Крим не з території України. Це є порушення. Якщо ця людина порушила, вона не може більше в'їжджати в Україну. Я бачив недавно артиста, його звати доктор Албан, якщо не помиляюсь, який був у Криму, яку було заборонено, і він виступав в Києві. Я не розумію, нам виконувати закони, чи ми будемо жити без законів? Українські музиканти занепокоєні. Мовчання СБУ та Мінкульту лише заохочують прихильників руського миру виступати в Україні. І бояться, що в новому законопроекті про медіа можуть скасувати попередній перелік заборонених для в'їзду осіб. Автори документа наголошують, вони нічого не мінятимуть, але закликають виписати чіткіші критерії, кому і за що забороняти гастролі, аби не було спекуляцій. Та я проти, щоб гастролі перетинали рубіж. Є заборона на в'їзд їхній, яка накладена СБУ. Потрібно тоді мати більш чітке визначення того, які власне особи можуть бути заборонені в'їзд, і чому буде виключення для деяких інших осіб. У Мінкульті також не знайшли часу прокоментувати ситуацію. Телефоном повідомили, порядкувати перелік осіб, які загрожують національній безпеці, не встигли, бо оновлене відомство офіційно запрацювало лише з 1 січня. Список доопрацюють, але коли і хто ще не знають. Тож нині боротися з гастролерами, які зневажають суверенітет України, можна лише щинивши розголос. Наталя Кулик, Дмитро Климчук та Ростислав Чумко. Факти. ICTV.